У 10-й годині розпочинається жеребкування серед команд-учасників. Під час церемонії відкриття команда-переможець хокейного турніру 2017 року «Бродівські бобри» вітає учасників цьогорічних змагань. Організатор змагань Георгій Хвічія Дуви каже, змагання проводять уже вчетверте. Разом з своїм другом Сергієм Мамаєвим ми придумали ці змагання і от проводимо вже четвертий раз. Це такий формат любительський, може то будь-хто приймати участь. Навіть маєш клюшку, коньки і приходиш і граєш. Тобто такий формат. Команди зі всієї України, це і Одеса, і Київ, Луцьк, Рівне, Тернопіль. Цього року у нас два етапи, це груповий етап, досить складний. Там ми так придумали цю схему для того, щоб в середньому рівні команд максимально боротьбу зробити. Тобто залежить від того, як ваші суперники зіграють, скільки ви очок зберете, скільки шайб заб'єте, скільки пропустите. Це дуже важливі такі тонкі моменти. Треба старатись ігру кожного максимум забивати і кожну ігру виграти. Хокейні змагання розпочинаються о 10:40 на 6 майданчиках розміром 40 на 20 метрів, які розчистили на Тернопільському озері поблизу пляжу Циганка. За ходом змагань спостерігають уболівальники. На майданчику номер 3 грають команди «Маяк» з Вінниці та «Нацбруча» з Волочиська. Перший тайм матчу закінчується з рахунком 7-0 на користь команди «Маяк» з Вінниці. У другому періоді команда «Маяк» забиває ще 6 шайб. Матч, який тривав 30 хвилин, закінчився з рахунком 14-0 на користь «Маяка». Капітан «Маяка» Ігор Іваник, який у четверте бере участь у цих змаганнях, забив 5 шайб. Чудово пройшла гра, ми виграли. Підготовка полів бажала б бути краще, але заважають погодні умови, як ви бачите, сніг. А так поле, в принципі, нормальне, можна було грати. Лише оцей сніг заважає нормально грати. Ми, може, трошки більше тренувалися, тому виграли. Олександр Сорока з команди «Маяк» хокеєм займається з 12 років. Забив одну шайбу і три передачі. Партнери допомогли. Віталій Войцехов, капітан команди «Нацбруча», каже, перемогти не вдалося, бо було мало тренувань. Ми всі зібрані сьогодні з різних команд, вже хлопці давно грали. Просто що, знаєте, як з різних місць давно не грав от з тими хлопцями, що сьогодні вони гарно грали. Ну просто ми не зіграні. У нас тільки два чоловіки ми граємо постійно, а от нападаючих нема. Отак. І отак така гра вийшла. Анжела Шова, Юрій Багрій. Новини.